только хороший маловник сказать. Потому что, понимаете, даже встать с постели сам не смог. И они все помогали, ухаживали, ну и так далее. Благодаря им я живу. З 2009 року Віктор Іванович є постійним пацієнтом ангіоневрологічного відділення клініки нейрохірургії і неврології Військово-медичного клінічного центру Південного регіону. Це відділення призначене для надання спеціалізованої медичної допомоги пацієнтам з судинною патологією нервової системи і застосуванням комплексних методів лікування, ранньої відновлювальної терапії, проведення військово-лікарської експертизи, науково-дослідної роботи. Відділення було створено у 2007 році. Подібні є лише у Києві та Львові. Щорічно в Україні виникає 100-120 тисяч інсультів в рік. Якщо взяти наше відділення, це відділення, яке повністю постійно майже заповнене, і в ньому проходить стаціонарне лікування на протязі року 600-700 пацієнтів. Це являються військовослужбовці, які перебували в зоні антитерористичної операції, операції об'єднаних сил. Значить, також пенсіонери Міністерства оборони, значна кількість їх, переважна більшість, і також цивільні громадяни. Ми ставимо перед собою завдання повернути їх до життя, до звичного життя, щоб вони могли себе обслуговувати, щоб могли в деякій мірі працювати і приносити користь для нашого українського суспільства. Тут рятують життя та допомагають стати на ноги. Лікарі відзначають, сьогодні інсульт практично не знає вікових обмежень. Дівчинки було десь років 19, а самого старшого хворого ми лікували, він працює дерматологом, наш лікар, йому було 102 роки. Да, з інсультом, і він пішов на роботу після нас. Пацієнти з профільними захворюваннями потребують особливого, вкрай ретельного догляду. Цим опікується весь медичний персонал відділення, від начальника до санітарки. У нас щодня проводяться обходи наших пацієнтів, деколи по декілька разів на день. Значить, важких пацієнтів ми відвідуємо інколи кожну годину, інколи перебуваємо біля них, скільки необхідно цього часу. Для нас не існує ні суботи, ні неділі. Робота надзвичайно специфічна, персонал у нас, відбір проходить, як то кажуть, природній. Тобто, хто може у нас залишатися, той залишається. Це безмежно віддані люди, віддані Україні, віддані свої спеціальності. Це люди, які заслуговують на велику повагу. Завдяки їм повернуто, ну, вже за час перебування мене в Одесі, повернуто і тисячі життів людських. І слова вдячності пацієнтів – найкраще тому підтвердження. Пані Наталія, або як її ще називають побратими, мамка, на сході України з 2016-го. Вона не сумнівається, що завдяки зусиллям лікарів одужає швидко, адже взимку чергова ротація. Дуже хороші лікарі, і питань немає. Дуже завідуючі. І хороші всі, так, да, дійсно. Уважні дуже сильно до пацієнтів. На переконання начальника відділення, для досягнення успіху у лікуванні потрібні віддання своїй справі, а також пізнання всього нового, що кожен день відбувається в світі, в медичній науці, і застосування цих нових методів діагностики, лікування. Ми приймаємо участь так, як і в конференціях військових лікарів, так і серед цивільних лікарів, так і в закордонних конференціях виступаємо з доповідями. Також у мене є понад 320 наукових статей в різноманітних журналах наукових України і закордонних журналах. Лікар вищої категорії, невропатолог Микола Васильович Добренко у професії з 1984-го. У цьому відділенні практично з моменту його заснування. Колись він рахував своїх пацієнтів, але лічити вже покинув, адже надто їх багато. І останніми роками, на жаль, його робота поповнилася новою категорією. Я зупинився на 867 тисяч, 367 або 363. Тут хлопці поступають. Зараз на протязі останніх 4 років це люди, які дуже важкохворі. У нас пішли молоді інсульти, пішли травми черепно-мозкові. Тут мінно-вибухові травми, акубаротравми, струс головного мозку і ще великий стрес сумасшедший.
люди, які кожен день ходили під смертю. І за цього треба їх дуже-дуже ретельно дивитися, ретельно відновлюватися. В нашому відділенні не відпочинеш, завжди в тонусі. Ну, знаєте, є таке прислів'я: очі бояться, руки роблять. Приємно, коли пацієнт видужує, коли навіть на обхід відділення проходить, і от пацієнт каже, що мені краще, зразу, як, знаєте, крила ростуть. Янголам у білих халатах без крил аж ніяк не можна. Медична сестра, санітарка – це люди, на тендітні плечі яких лягає левова частка процесу лікування. Догляд та постійна морально-психологічна підтримка – їх щоденна і цілодобова турбота, а відтак і запорука одужання. Вони, як невтомні бджілки, працюють практично не зупиняючись. Саме тому випадкових людей тут не буває. І досвід приходить через важку, часто виснажливу працю. Пані Людмила віддала їй вже 22 роки. Пацієнти, як би так сказати, не молоді. Ці пацієнти потребують більше уваги, більше хочуть поговорити, щоб їх вислухали, потримали за ручку, заспокоїли. Часто лежать хворі, які не можуть встати, вони навіть не можуть їсти самі. Медсестра повинна бути, перш за все, доброю. Якщо в неї немає доброти, чуйкості, то взагалі в цій професії не зможе працювати. Стараємося не показувати, що в нас твориться. Ми ж всі люди, медсестри теж люди. У кожного є такі проблеми, можливо, вдома, сюди приходиш через поріг і посміхаєшся. Колишніх пацієнтів у цих медичних працівників також практично не буває. Саме тому люди відчувають турботу і після виписки. І мені подобається тут обслуговування і весь медичний персонал. Ніколи не відмовляється дати якусь будь-яку допомогу. Консультаційно, там, припустимо, чи як поступити в тому чи іншому становищі. Він завжди говорить, приходьте до мене, ми все подивимося і виявимо вашу проблему. Віктор Йосип питається, як ваші справи? Шутку там можеш спитати, там, щоб людину розвеселити, що він бачить, що він в якомусь не тому гуморі. Місцестри інколи підбадьорюють. Розуміючи складність процесу лікування і відновлення, лікарі, як то кажуть, тримають руку на пульсі постійно. В них життя ділиться на життя до інсульту і життя після інсульту. І ми намагаємось поліпшити якість життя в них. Ми привчаємо своїх пацієнтів до життя, до відповідної дієти. І намагаємось їм допомогти в той час, коли вони у нас знаходяться, і після виписки. Цими днями ангіоневрологічному відділенню клініки нейрохірургії і неврології військово-медичного клінічного центру Південного регіону виповнюється 12 років. Всі вони сповнені відчайдушної і головної в житті кожного медичного працівника мети – порятунку людського життя. Побажати в першу чергу здоров'я, в другу чергу натхнення, в третю чергу терпимості до своїх пацієнтів, до родичів цих пацієнтів, підтримувати нормальні взаємовідносини серед колег, щастя, здоров'я, любові, процвітання. Прийміть і наші щирі побажання, і бережіть себе. Низький уклін вам і вашій жертовній праці.